вони знайшли час, бажання прийти на нашу площу. Якщо вона зробить те, що вона хоче, то буде в нас мир. Як політик, як жінка подобається. Ну, я більше знаю, краще знаю її доньку. Ми з нею їздили ще в 2014 році в зону АТО батальйон «Айдар». І ну, ми там дійсно в нелюдських умовах познайомились, і сім'я її мені ну, прийнятна. Перемоги, перемоги і перемоги. Юлія Володимирівна, ми чекаємо від вас перемоги, і ми за вас. Я хочу представити вам, друзі, Алла Віталіївна Мельник, учасниця АТО, 81-ша десантно-штурмова бригада, сержант, операційна медицина. Я прошу підтримати доблесними жінку воїна. Жінка сильна, мужня, яка дійсно знає своє діло, знає своє слово, твердо говорить і вірить в свою Україну, так само, як і я в неї вірю. Я думаю, що це єдина людина, яка може вивести країну з кризи. Я її поважаю за те, що вона наполеглива, за те, що вона хоробра, за те, що вона вміє говорити правду і нікого не боїться. Хлопці і дівчата, сюрприз для Юлії Володимирівни. Шановна Юлія Володимирівна, ми вам даруємо священний символ українського народу – кобза. Дякую дуже. Наш народ ніколи не забуває і не забуде Тараса Шевченка. Він живе в серцях нашого народу як пророк. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні! Дякую! Подарунок від дітей Житомирщини. Кобза Микити, прошу, давайте підтримаємо наших дітей, нашу молодь!